Дніпровський металургійний завод у народі Петровка дав перший гудок після довгої перерви. Відео зі звуком опублікували у соцмережах. Мешканці міста переважно радіють, для багатьох цей звук звичний з дитинства і символ певної стабільності буття. Для когось це навіть культова подія, адже тричі на день о 7 ранку, 15 годині і 23 за цим звуком можна звіряти годинники. Про відновлення роботи написали і на сайті заводу. Майже 8 місяців на підприємстві тривав ремонт. У жовтні 2019 року змінили режим роботи, і з того часу Петровка мовчала.